У Київській області активісти вимагають відправити у вигнання священника, який, за їхніми словами, пропагує сепаратистські ідеї. Батюшка начебто вивішує у церкві російський триколор та молиться за здоров'я Путіна. Надзвичайні новини. Зустрілися із церковником. Він із Московського патріархату і проросійські настрої не приховує. А от щодо Путіна, каже, то перебільшення. Це відео з'явилося у мережі нещодавно. Київська область, село Червона Мотовилівка, у дворі храму Московського патріархату – крик і метушня. Службу зірвали активісти. Люди звинувачують церковника у поширенні сепаратистських ідей. Ви знаєте, хто ви? Ви знаєте, хто ви? Ви знаєте, хто ви? Ви яничар! Ви яничар! Ви українець? Ну, кацап по суті! Ви поняли? По своїй духовності ви є кацапом. А взагалі оболонка українська може бути. Ви сало любите, так чи ні? Але ви не любите цю землю, на якій ви живете. Довга дискусія зі священником нічого не дала. Врешті активісти поставили чоловіку ультиматум. Рівно за тиждень він має покинути Україну. А щоб краще зрозумів, облили його томатним соком, що символізує кров. На твоїх руках кров моїх братів! Наостанок активісти красномовно розписали ворота до приходу. Ну, тут ось, там було далі написано «Посібники сепаратистів, слуги Путіна», а це вже тут саме таке колоритне геть московського попа. Сьогодні отець Володимир розповів про інцидент та його причини. Каже, він дійсно сповідує проросійські погляди і не приховує цього. Наприклад, 9 травня у церкві відмічали із червоним прапором. На нашому приходському святі був присутній прапор Ідрицької дивізії, да? Ну, це, що на Рейхстагі вішали. Да? Ну, я думаю, що він мало похожий на триколор російський, так же ж? Прямо через дорогу від церкви Московського патріархату стоїть церква Київського. Її настоятель, теж отець Володимир, каже, його колега багато чого замовчує про День перемоги. Я сам, власне, бачу комуністичний прапор у нього на території був цей день мітингу. Ось, чув сам гімн, як там співав російський. Казали люди, що бачили і трьохкольоровий прапор. Він сказав, що, дорогі браті і сестри, давайте помолимося за нашого президента Путіна. Ось, і за нашого владику, святішого патріарха Кирила. Молитву за Путіна священик заперечує, проте непереконливо. Комусь там привидився Путін у нас на приході, то це якби все просто. Наразі отець Володимир, якого запідозрили у сепаратизмі, найняв приватну охорону. Його оберігають відразу троє чоловіків. Ультиматум до отця Володимира спливає через 2 дні. У четвер він має покинути прихід, інакше його попросять. Але священик вирішив піти у відпустку. Каже, не був там 15 років. У сільській раді не задоволені поведінкою священика, але, кажуть, управи на нього не мають. Чоловік впертий, домовитися із ним вкрай складно. Звичайно, в той час, коли в нас таке в країні відбувається, це неприпустимо, щоб це було в нашому селі. Ми всі хочемо, щоб всі люди мали вільне віросповідання, щоб могли ходити кожен ту церкву, до якої він хоче ходити, а не такі починаються в нас в селі прям війни між церквами. Що робити зі священником, сільська влада ще не вирішила. Усі чекають четверга.